на березі річки Дніпро, вона має досить чималий садовий будинок, так званий. Цільове призначення землі, де вона саме де знаходиться цей будинок, під садівництво та випас худоби. Сусіди говорять про те, що вона вже довгий час там проживає, проживає своєю дитиною. Не знаю, як починався сьогодні ваш день, а мій почався з того, що я не змогла відправити доньку до школи. Причина – на світанку група невідомих людей біля мого дому з гучномовцем та плакатами розбудили та перелякали доньку та сусідів, поливаючи мене та колег із НБУ брудом. Це двійне порушення законодавства. Перше – це незаконно збудований будинок, друге – недекларування проживання саме в незаконному будинку.